5 серпня відбулася позачергова сесія Смілянської міської ради. Порядок денний засідання містив лише два проєкти рішень. Проте перед їх розглядом попросили слово для виступу двоє депутатів. Олександр Ткаченко попросив очільника міста звернути увагу на пішохідний перехід в мікрорайоні цукрового заводу по вулиці Незалежності. Віднедавна він не освітлюється, а отже є аварійно небезпечним в темну пору доби, наголосив він. Приблизно півтора місяця тому сталася аварія. Збили дівчинку на перехресті вулиці Незалежності Заводській. Це перехрестя, там пішохідний перехід від пошти в сторону балагана. І він не освітлюється. І буквально позавчора я став свідком, як там вночі чуть не збили людину. От рівно так само. Тобто вона спокійно переходила дорогу, але від того, що там темно, там не освітлюється перехрестя. Тому я прошу звернути увагу міського голови до цього питання. Там реально темно. Там освітлюється до біля цього, біля аптеки і після біля балагана. Іменно цей відрізок він темний. Нещодавно було ДТП, внесли опору зовнішнього освітлення, тому і не освітлюється даний пішохідний перехід. Максимі, зверніть, будь ласка, увагу. Депутат Олександр Пархоменко зачитав звернення мешканців однієї з багатоповерхівок міста з проханням до представників влади та правоохоронних органів забезпечити громадський порядок вночі в центральній частині Сміли. До мене надійшло колективне звернення від мешканців будинку по Соборній 93-39. Вони вимагають, щоб звернули увагу на поліпшення громадського спокою, а саме вжити заходів по забезпеченню нормального відпочинку в нічний час мешканців цього будинку, донести дану інформацію до правоохоронних органів з метою виявлення та запобігання в майбутньому даної ситуації. В ніч з 2 на 3 серпня на фонтані з 1 по 3 годину відбувалася масова бійка. На виклик 102 машина чергова не приїжджала. Дзвінок був зафіксований. Саме цікаве родзинкою цього всього, що ВДВшники, там 5 осіб було, навіть не втручалися, вели себе дуже спокійно, інтелігентно. Так. Слідкувала весь будинок за цією дракою. По такій чисельності ніхто не наважився зробити зауваження, але як спека на дворі, то всіх вікна відкриті. Там все ж проживають літні люди і сім'ї з маленькими дітьми. Ну, просимо звернути увагу все ж до правоохоронних органів, тому що це ж неоднократно. А ще цікаво теж, що проходило, тому що це чув теж неоднократно, приїжджають машини на відпочинок з мобільною акустичною системою. Ну, це чує не тільки, мабуть, цей будинок, а півміста. Ну, зауважень ніхто не робить, і це в нічний час. Обов'язково підготуємо звернення до правоохоронних органів. Фонтан. Можна. Скоріше всього, напевно, і прийдеться в 10:01 виключати фонтан. Основні питання порядку денного – про надання згоди на передачу в оренду індивідуально визначеного майна, що перебуває на балансі комунального підприємства «Сміла Комунтеплоенерго» та зміни до бюджету міста, присутні депутати цього дня підтримали одноголосно.